небезпеки та рятую тваринок будь-де, будь-коли та з будь-якої причини. Будь ласка, врятуйте мене від цих високих цін. Так, треба висловлюватися конкретніше. Не так я уявляла собі життя супергероя. Нам потрібен наглядач за дотриманням порядку неповнолітніх. Ой-ой, ні, я не нянька. Ай! М'ячик! М'ячик, ай! Досить! Більше жодних оковидираюк! Що сталося, шерифе? За останню добу ми схопили 9 осіб похилого віку. Чудово! Це робота для справжнього героя. Що могло підштовхнути підстаркувати тварин до злочину? Ласкаво просимо до притулку Плюс. Протягом наступної доби ми перенесемо всіх мешканців міста в цей ідеальний світ. Ми їх врятуємо. Опс. Він хоче запроторити усіх тварин у віртуальний світ. Мене аж плющить. Скайлер, я їй не довіряю. Потрібно діяти як команда. Це буде круче. Літачок! Якщо він втече, справі кінець. Всі за мною! Доля міста в наших руках! Сорян! Ну добре, команда, погнали! You know what?